Ми є комунальний дошкільний навчальний заклад, центр розвитку дитини «Я плюс сім'я». Це державний заклад з групами короткотривалого перебування для дітей віком від 3 до 8 років. І це діти з різними особливими освітніми потребами. З такими як синдром Дауна, затримка психічного розвитку, психомовленевого розвитку, аутизмом та інші особливості розвитку. У нас ці методи, такі як каністерапія, сенсорна інтеграція, ляльковий театр корекційний, пісочна анімація. Ми ці методи використовуємо в нашій корекційно-освітній роботі. І та сама реабілітація, і та сама психологічна корекція, вони у державних програмах не прописані, але ми, долучаючи і залучаючи оцих спеціалістів і оці методики, спеціальні методики до учбового процесу, штовхаємо дитину до того, що пройшовши у нас 2-3, інколи і 4 роки, дитинка готова йти далі або в дитячий садок, або вже навіть і до школи. Блумберг-терапія ритмічними рухами ґрунтується на природних ритмічних рухах малюків, які вони виконують на першому році життя і адаптований для дітей і дорослих. Ці вправи, виконані активно чи пасивно, підходять для кожного, незалежно від ступеня інвалідності. При виконанні цих вправ ми спостерігаємо поліпшення м'язового тонусу, поліпшення координації рухової активності. Вправи роблять рухи плавними, легкими, координованими. Діти стають спокійнішими. Вправи впливають на поліпшення уваги, планування, контроль імпульсів. Впливають на розвиток вимови. На сьогоднішній день ми маємо допомогу, ну, від, скажімо, кожного року, так, ну, десь від десятка, а то може і більше організацій і декількох десятків фізичних осіб, тобто наших помічників, наших меценатів, наших спонсорів. Серед наших великих меценатів, тих, які у нас з нами от з самого початку і до сьогоднішнього дня, ну от я можу назвати, скажімо, благодійний фонд Ігоря Кононенка. От з самого-самого початку і кожного року, і по багато разів, і до Нового року, і до дня дитинки, до дня людини з синдромом Дауна, і до дня захисту дітей, і до дня інваліду, ну, і завжди є якась допомога. От. Є такі організації, які там раз на рік роблять певний внесок. От до цього року у нас Укрексімбанк був, це державний банк, він був головним, основним нашим таким донором, який от раз на рік давав досить велику суму. От, і ми цією сумою користувалися на ту саму програму по каністерапії. Я вам скажу, коли моя дитина прийшла сюди, не розмовляла, ніякої імітації не було. Коли вона почала спілкуватися з собакою, вона почала імітувати саме за собакою. Собака ходила, він за нею ходив. Собака сіла, він сів за нею. Центр розвитку «Я плюс сім'я» запрошує дітей та їхніх батьків на первинну консультацію знайомство. Приходити можна з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 за адресою вулиця Героїв Сталінграду, 48А. Для цього потрібно лише отримати електронне запрошення на порталі дошкільної освіти міста Києва.